Перетягнуті дороги струнами душі. Від'їжджаємо з облоги, нерви на межі. Небагато пасажирів, кількість в межах норми. Їх везе автобус «Стиль» з першої платформи. Тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак презентував свою дебютну книжку. Це збірка віршів, яка отримала назву «Діалоги тіней». Вона містить поезії різних періодів життя автора. Є як твори, написані нещодавно, так і ті, які датуються 2002 роком. Загалом було надруковано більше 60 віршів. Це, напевно, що збірка тих думок, які я дозволив людям почитати. Збірку не можна ділити і так само тематику моїх віршів на якісь певні теми, тому що воно все взаємопов'язано. Війна, любов, не знаю, якісь людські взаємовідносини. Раніше Тарас Бурак ознайомлював шанувальників поезії зі своєю творчістю в соцмережах. Він оприлюднював відео, на яких зачитував свої вірші. Рішення помістити і видати їх в одній збірці прийняв нещодавно. Це не моя ідея, скажімо так. Мене до цього підштовхнули. Мене досить довго, хтось підштовхував, хтось наштовхував. І мій товариш Богдан Буденчук і Наталя Чорна кажуть: «Тарасе, давай, пора». Ми зробили творчий вечір, і на якому вирішили, що треба починати з чогось. І небагато віршів, але вони у цю збірку війшли. Це, можна сказати, перші кроки. Ліричний герой збірки живе під час повномасштабної війни. Він ділиться своїми думками, тим, що бачить навколо. На цьому шляху веде діалоги тіней із війною, любов'ю, містами, випадковими персонажами, поразками і перемогами та своєю філософією. За словами автора, у віршах закладено багато символізму, тож кожен читач розумітиме твори по-своєму. Я не хочу, щоб люди були байдужі до всього. Зокрема, і до цієї збірки. Якщо людина її взяла до рук, значить, вона це зробила не просто так. Презентація збірки відбулась в бібліотеці музею літературне Тернопілля. Під час неї автор ділився моментами, які надихали його на написання нових віршів, цікавими епізодами з життя та сенсами, які закладав у поезію. Як розповіли відвідувачі презентації, зустріч минула комфортно та невимушено. Мені було весело і комфортно. Це така людина, від якої прям аура віє, дуже хорошою. І мені захотілося прочитати збірку. Я відчула, ніби це моя рідна людина якась. Мені дуже сподобалось, справді. Я ніби поринула у атмосферу віршів. Була дуже комфортна обстановка, шалені враження. Окрім того, під час зустрічі Тарас поділився подальшими творчими планами і розповів, що розпочав роботу над наступною збіркою.